«Літургія сповідницька». Це твір у стилі духовно-камерний піснеспів. Його нещодавно написав сучасний український композитор і лауреат Шевченківської премії Віктор Степурко. Літургію, каже, присвятив святому, який родом з Полтави, преподобному Паїсію Величковському. Справа в тому, що мої діди, мої предки також з Полтавщини. І коли я долучився до християнства, до православної гілки, православної віри, то ясно, що постать Паїсія Величковського для мене була знаменною. Хором під час виступу керував народний артист України Олександр Жигун. Каже, співпраця колективів Києва та Полтави сприяє обміну творчим досвідом. Я дуже вдячний полтавським колегам, які змогли надто зжатий термін війти в матеріал, зрозуміти це, полюбити і виконати фактично на професійному рівні. Це вже третя наша програма, яку ми спільно робимо. Ні з яким іншим хором нам не вдалося. Це теж показник. Полтавські артисти поділилися враженнями від виступу у столиці. Коли відчуваєш орган, який ти в Полтаві не маєш можливості почути, то просто це таке велике свято музичне. Не хочеться себе хвалити, але якщо народний артист запрошує наш колектив до співпраці з камерним хором Почайна, то це говорить уже і про наш рівень. Рука майстра вела нас за собою, і дивитися в одному напрямку, бути налаштовані на одній хвилі – це є вершина майстерності. «28 листопада артисти Полтавського камерного хору «Гілея» та Київської хорової капели «Почайна» разом виступлять у Полтаві. Концерт проведуть у Полтавському обласному академічному театрі імені Гоголя. Наталія Святцева і Анна Комар. Полтавські телевізійні новини.